2 грудня 1864. У Херсоні засновано Земський банк взаємного кредиту, який надавав позики хліборобам під заставу нерухомості. Він став першим в Російській імперії акціонерним банком, а також першим закладом земського кредиту. Банк створювався за принципом кругової поруки і був установою взаємно-кредитною. Тобто всі, хто брав позики, разом відповідали своїми маєтками за виплату відсотків. Спочатку діяльність Земського банку Херсонської губернії обмежувалася територією лише цієї губернії. Але банк став лідером серед приватних кредитних установ і швидко поширив діяльність майже на всі південні українські землі. 1896. У Харківському оперному театрі відбувся публічний кіносеанс, який організував фотограф Альфред Федецький. Восени він зняв декілька хронікальних сюжетів, зокрема, відхід потяга від Харківського вокзалу. І цього дня демонстрував їх публіці. На той час українське кіно розвивалося лише третій рік, після того, як у 1893-му інженер Йосип Тимченко винайшов свій кіноапарат і здійснив перші зйомки. Також наприкінці 19 століття містами України мандрували пересувні кінотеатри – ілюзіони, що показували французькі фільми. І лише з 1900 року їх почали змінювати стаціонарні кінотеатри. 1977-й. Народилась Саша Путря, українська художниця і поетеса. Вона прожила менше 12 років і за цей час створила більше 2000 робіт, серед яких 46 альбомів з малюнками, шаржами та віршами. Крім того, до її творчості відносяться чеканки, вишивки, дрібні вироби з пластиліну, саморобні шиті іграшки, вироби з кольорового каміння тощо. Коли дівчинці було 5 років, їй поставили діагноз лейкемія. Вона померла на 12-му році життя. З 1989 по 2005 пройшло більше 100 персональних виставок Саші Путрі у 10 країнах світу. А залу дитячої творчості Полтавського художнього музею назвали на її честь. 1991. Польща визнала незалежність України, першою серед всіх країн. Ще у жовтні 1990-го в Києві міністри закордонних справ двох країн підписали декларацію про принципи та основні напрямки розвитку українсько-польських відносин, де зафіксували, що держави не мають територіальних претензій один до одного і не будуть висувати їх у майбутньому. Вже у січні 1992-го були встановлені дипломатичні відносини на рівні посольств. А у травні того ж року відбувся перший офіційний візит президента України Леоніда Кравчука до Польщі, під час якого було підписано договір про добросусідство, дружні відносини та співробітництво.